Фотографируйтесь, получаете в подарок. Так, ну что, я погнал. Тут он Марго. Спасибо большое. Давай. Можно еще одну карточку? Спасибо большое, брат. Выздоравливай. You are cool, man. You are cool, man. Для меня это очень важно. Каринка, ты на Украине, Каринка, ты как меня любят в Украине, как меня любят болельщики Шахтера. Это очень важно. Шахтер проводит великолепную работу также. Мы далеко от нашего родного города. И делать это в Киеве сейчас очень важно. Чим наші вболівальники найбільше тебе вважають, що ти ще найшвидше відновився? Наскільки для тебе це важливий фактор зараз? Це непростий період твоєї кар'єри, наш період так дефіцит, коли це того зіно. Я приймаю дуже багато сообщень кожен день. І по нього талант, і там дає мені та форса потрапляти. Це дає мені багато сил для того, щоб працювати, продовжувати. Тому що чим мене. Я чувствую себе намного лучше. І лаго із вам великий. І скоро ви побачите мене на полі знову. Який найбільш незвичне місце або предмет, на якому ти взагалі в своєму житті або сьогодні залишав автограф? Кофе, лугар майже всі. Ну, я нормально, бо ще не сидиш в автограф. Окей, взяти ще в музу автографу, і не окей. Joguei muito tempo aqui, joguei muito tempo. Não, nem que parte do corpo, talvez. Não, cara. Alguma coisa assim estranha. No braço, que sempre eu assino no braço, mas as pessoas não têm... Na руке, очень много. Quando у людей нет бумажки с собой, я просто расписываюсь на руке. Класно, це взагалі побачити своїх футболістів, це красота. Тайсон – це один із тих футболістів, який на даний час, як раніше був Серна, трудяга. Шахтеру предстоит сыграть с Манчестер Сити. Какие ваши ожидания перед этим матчем? Ну, Шахтер все равно выиграет, потому что один гравець, как говорят, в поле не воин, але Тайсон – это очень большая потеря, так сказать. Но ничего, будем надеяться, что сыграют и без него хорошо. Він на следующий матч покаже свои, нас догонит свой час. Я дуже рада, що приїхала сюди на цю автограф-сесію. Я взагалі мріяла про те, щоб побачити гравця Шахтаря вживу. І... Тому сьогодні ця мрія здійснилася. А от ви держите таку відкритку, можете повторити такий жест? Як у Тайсон? А, ні. А пробували? Ні. Ну, попробуй. Не знаю. Ти можеш? От. Які у тебе впечатлення? Мені дуже подобалось, як... мне понравилась эта автограф-сессия, то, что Тайсон сюда приехал. Я очень рад, что я сюда приехал. И это очень классно.
У тебя есть возможность пожелать команде победы в следующем матче. Можешь воспользоваться этой возможностью. Я хочу, чтобы «Шахтер» в следующем матче обыграл команду соперника, чтобы они сыграли уверенно и выиграли этот матч. Какой счет будет? Я думаю, что счет будет 3-1.